Дерев'яну церкву Різдва Пресвятої Богородиці в селі Ділове вважають найстарішою на Рахівщині. Перлина народної архітектури 1750 року будівництва дивом зберіглася до наших днів. Зараз храм належить греко-католицькій спільноті та має статус пам'ятки архітектури національного значення. Прихожан тут небагато, всього 40 сімей. Ось уже 10 років настоятелем храму є отець Тарас Бровді, відомий також як блогер, автор ютуб каналу «Ходім». Історія цієї церкви така, що за деякими даними, навіть вона. Давніша, ніж з 1750 року. І перед нею церква була тут на горбу невисоко. То за легендою в неї вдарив грім, вдарила блискавка, і вона згоріла і де покотився дзвін на цьому місці, де зупинився дзвін, на цьому місці побудували нову церкву люди і переважно своїми силами, з деякою допомогою держави. І цікаво, що вона, ні, вона вижила, вона до наших часів дійшла, при тому, що в часи комуністичні. Хотіли тимчасово тодішня влада, хотіли з нею зробити хлів для Овець. А директор такий був мудрий, і він. Скавчавши, що щось треба зробити, і зробив музей атеїзму, правда, але за рахунок того, церква є збережена. Однак із давніх часів тут збереглися лише дві ікони. Решту начинання знищили в радянські часи. За роки незалежності церкву утримували парафіяни без жодної підтримки з боку держави. Останнім часом крівля споруди протікала і вкрай потребувала оновлення. Не дочекавшись державної підтримки, у церкві вирішили замінити гонтове покриття власними силами. Уже і минулого року приходили майстри і казали, що вже в дуже такому сумнівному стані, але якось дивним чудом ми ще і з тазиками і різними посудинами пережили зиму, десь декапало, підкладали. Але вже цього року мали нам допомогти з держави і мали бути серйозні гроші. Однак там виникли якісь непорозуміння, і грошей не стало. Як завжди, і за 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 роки незалежності ну, ми не мали ніякої по суті, допомоги від держави, все робили своїми силами. І вирішили кось так. Взяли благословіння від єпископа. Він благословив двома руками. Тоді взялися, щоб перекривати якось власними силами і шукати кошти, зробити зробити дах. Від ідеї до справи отець Тарас, отримавши благословення єпископа, опублікував на своєму Ютуб-каналі відеоролик із закликом підтримати добру справу, влаштувати новий дахи для порятунку унікальної церкви. І люди з різних регіонів України охоче відгукнулися. Ми мали якісь ну, свої заощадження, але виникла ідея поза як я веду свій такий Ютуб-канал, ну, такий, такий блог на Ютубі. То виникла ідея, власне, щоб підключити більше людей. У мене багато друзів є, таких активістів різних, і вони кажуть, що насправді навколо є багато людей. Які хочуть брати участь у чомусь файному, у чомусь непоганому, але через те, що багато шахрай... шахраїв є, багато шахрайства не, обману, то не довіряють, особливо у питаннях з коштами. Ну І ми вирішили зробити так, що давайте так, є така акція не, давайте врятуємо церкву, перекриємо дах. А потім ну, поступово звітувати, що дивіться, це, це було, це було, це було. І, і, зробили, ну, і Я тішуся, бо реально більше половини фактично всієї роботи перекрили це е, різні люди через YouTube-канал, через ну, власне, підписчики, ні, котрі небайдужі, котрі включилися. І зазвичай це не було великі кошти, зазвичай біля 50-100 гривень, але коли є громада, то гуртом і батька легше бити». На зібрані кошти придбали 20 тисяч гонтових дощечок, необхідних для перекриття даху. За роботу взялися досвідчені майстри із селища Верховина на Прикарпатті. Завершили реставрацію рівно за місяць, тож храмове свято 21 вересня церква зустрічала вже в новому одязі. Зараз, коли першочергові роботи виконано, священик та прихожани полегшено зітхнули, та духівник зазначає, церковна споруда все ж зачекалася більш масштабних робіт через те, що будівля дещо просіла та змістилася. А Часом треба буде замінити ще й підлогу, задоволений результатом. Наразі отець Тарас вже думає над тим, як у такий самий спосіб втілювати соціальні проєкти, щоб полегшити життя односельчанам, які опинилися у важких життєвих ситуаціях. каже добрі справи легше робити гуртом.